Який вигляд мав старий фасад будинку 125 по вулиці Свято-Макарівській в Черкасах, тепер можна побачити хіба що на Google-карті. Нині ж це сучасна утеплена будівля із заміненими мережами та накрити металочерепицею дахом, створити міні-ОСББ і господарювати. Власники 8 квартир вирішили через неналежне обслуговування будинку управлінською компанією. Ми довго вже писали, поправте нам паркан, приберіть на подвір'ї, ми платимо за те, за все. Відписи були весь час, відписування, що нема коштів, не вистачає коштів. Після створення ОСББ в першу чергу модернізували інженерні мережі. У будинку немає централізованого теплопостачання, кожна квартира обігрівається автономно. Згодом перекрили дах. Про те, що колись під'їзд страждав від негоди, свідчать лише ось ці плями. Ось тут протікало. Ось тут протікало. І сніг, коли йшов, то намітало кучугури. Ми ще не встигли це зафарбувати, цю пляму, але в планах, звичайно, є. На все відразу, як то кажуть. Аби відремонтувати покрівлю, ОСББ долучилося до державної програми. Із 260 тисяч 70% виділили з міського бюджету, 30% від необхідної суми зібрало само ОСББ. Для цього взяли пільговий кредит за такою ж схемою і утеплили будинок. За словами пані Тетяни, господарюють і вирішують нагальні проблеми усі гуртом. Самі штовхають мене, я практично нічого не роблю, тільки розвожу, керую. Оце так робити, а це так. За воду і електроенергію відповідає квартира номер 4. Вона, значить, дає інформацію, приносить всі платежі. Бухгалтерію веде дещо я, а дещо я поручила жінці, яка в бухгалтерії працює. Вона періодично то роздруковує платежі, деколи перерахування. Я ніяких коштів не отримую. І я від цього задоволена, тому що мені краще зробити якусь гарну справу безкоштовно, щоб люди могли, як то кажуть, дякувати. Голова ОСББ каже, більшість людей, які тут проживають, активні пенсіонери. Двір прибирають та утримують власним ресурсом. А для безпеки та порядку власноруч побудували паркан. Тут був прохідний двір практично. Тут був прохідний двір. Без хатьки неблагополучні люди тут ходили, зламували гаражі та сараї. Ми заготовили матеріал, закупили сітку рабіцу, стовпчики, цемент, пісок завезли і забетонували стовпчики і поставили паркан. Ще й виноград посадили. Нині мешканці будинку чекають, поки затвердять документи про відведення землі у власність ОСББ. Опісля візьмуться за облаштування прибудинкової території. Позеленити подвір'я теж планують власними силами.